На зустрічі з унікальною людиною, політиком, громадським діячем Генріком Вудсем йшлося про децентралізацію влади. Це дуже актуально, адже саме він стояв у витоків цієї реформи. Генрік Вудс за фахом фізик, один із засновників солідарності та реформ Польщі. Тож детально розповів про шляхи, які пройшла Польща, дав поради щодо реформування в Україні, особливий акцент зробив на подоланні корупції. За його словами, реформи не ліквідують саму корупцію як явище, а лише обмежують вплив на суспільство. Тим не менше, цьому питанню треба приділяти важливого значення. Якщо ви поїздите по Польщі, ви побачите, як вона змінилась за останні роки. Це реформа, яка вийшла. Була перша сходинка 1990 рік. Ми тоді придивлялися до реформи вищого рівня, тобто реформа повітів та регіональна. Реформа місцевого самоврядування збереже цілісність держави. Тож ми раді поділитися з вами таким досвідом. 25 років, як у Польщі, сталися значні зміни завдяки реформам. Тож, як підкреслив Генрік Вудс, у 1989 році ситуація в Україні була краща, ніж в Польщі. Але саме полякам вдалося вийти на новий шлях розвитку. В першу чергу завдяки реформам Бальцаровича та децентралізації влади. Звичайно, вступ Польщі до Європейського Союзу в 2004 році теж сприяв поліпшенню по всіх напрямках життєдіяльності. Але реформи і свідомість громадян стали ключовими у розвитку країни. Звичайно, додалася і чимала фінансова підтримка Європейського Союзу. Кошти, які виділяє Європейський Союз, йдуть у воєводство, яке відповідає за їх розподіл. Це рішення приймають комітети, в які входять представники недержавних установ і представники маршалика. Важливий момент, щоб люди відчули себе співвласниками. Тобто я відповідаю за те, що відбувається. Як відомо, Польща першою підтримала Україну на її шляху до Європейського Союзу. Продовжує робити це і сьогодні. Наочним прикладом є візит журналістів з Херсона та Одеси за підтримки Генерального консульства Республіки Польща у Одесі та Міністерства закордонних справ Польщі. Такі прес-тури вже стали щорічними, і Генеральне консульство приділяє їм чимале значення. Трансформації, які в течение 25 років проходили в нашій країні, ми стремимося показати это украинцам. Естественно, самый простой способ – это через средства массовой информации, через журналистов. Поэтому мы стараемся показать как можно больше разных элементов нашей реформы самоуправления, наших успехов, которые мы достигли за последние 25 лет. И надеемся, что этот опыт, который мы как страна прошли уже какое-то время тому назад, Украина сможет его преодолеть быстрее и с большим для себя позитивным эффектом. Звичайно, такі поїздки надають можливість саме журналістам розповісти своїм телеглядачам, читачам про цінний досвід Польщі у багатьох напрямках життєдіяльності, які треба переймати якомога швидше. Дуже корисно, тому що ми мусимо це через свої засоби масової інформації доносити до громадян, бо звичайному громадянину, як в Одесі кажуть, важливо, а що я буду з цього мати, щоб ми не говорили якісь речі абстрактні, а щоб ми говорили ту користь, яку можна мати з нашого співробітництва з Республікою Польщею і з нашими сусідами, партнерами. Продовження розповіді про прес-тур до Польщі дивіться у наступних випусках новин, а також у програмах «Діловий тижневик» та «Дозвольте представити Польщу».